Я довго думала, чим почати, тому що сказали організатори, що всі ми три маємо написати собі якусь промову на випадок, чого на сам кінець. І зрештою, я вирішила почати з того, що з моєї точки зору журналістика – це справа небайдужих людей. Багато хто скаже, що ми інформуємо, пояснюємо, переповідаємо різні думки. Так і є, але цього замало. Якщо ми не байдужі, ми стаємо майданчиком для дискусій, позицій, аргументів, а не для крику одне на одного. Якщо ми не байдужі, як журналісти і журналістки, ми впливаємо на зміну політичної культури і етику в країні. Якщо ми не байдужі, ми маємо говорити про відповідальність влади, про кваліфікацію людей, яких ми обираємо, про якість управлінських рішень, які вони потім ухвалюють, але так само ми маємо говорити і про потребу низової суб'єктності, низової відповідальності, громадянської відповідальності. Людське життя, безпека, право, правила, справедливість, свобода – це ті цінності, які не дають нам можливості говорити, що ми над битвою. Якщо ми не байдужі, ми стаємо частиною боротьби за демократію, за українську державність. Ми стаємо частиною боротьби за людську гідність. За останні тижні після виходу в фінал я давала багато інтерв'ю, насправді не як інтерв'юерка, а як людина, яка дає інтерв'ю. І мене дуже багато запитували про виклики для української журналістики, про, зокрема, загрозу штучного інтелекту, про тиск на медіа. Я подивилась дослідження, що думають самі журналісти про свободу слова. Дослідження Центру прав людини, Зміна і Фонду Деміініціативи показують, що стан свободи слова в Україні саме журналістське середовище оцінює у 6,4 бала за десятибальною шкалою. Але ми бачимо, що цензура нині перестає бути класичною. Тиск мімікрує в різні форми. І ці форми лінійні і нелінійні. Ми бачимо стеження за журналістами-розслідувачами. Ми бачимо атаки анонімних телеграм-каналів на незалежні медіа, і коли деякі, напевно, можемо назвати їх блогерами, знецінюють професійну роботу журналістів, підважують агентність професійної журналістики, яка працює насправді в інтересах суспільства, в інтересах українських громадян. Тому, коли мене запитують про загрози, які, наприклад, несе штучний інтелект, я кажу, що ми ще не подолали протиправні і токсичні практики реальних людей, які є навколо нас, і частина з яких має фізичну владу. Водночас, я вважаю, що журналістика як інституція, українська журналістика, стає дедалі міцнішою. Ми виросли, ми професіоналізувалися. Принаймні, у нас є дуже багато дискусій про це. Я якраз пам'ятаю часи, коли ми навіть не дискутували про це. Ми почали вирішувати низку дилем всередині середовища, і ми їх вирішуємо. Де межа між свободою слова і національною безпекою? Що ми публікуємо, а що ні, і як ми це пояснюємо своїй аудиторії? Що ми робимо з самоцензурою? Де наші страхи і про що ми не готові говорити самі? Чи можливо відрегулювати роботу медіа під час війни і мати прозорі правила? Багато іншого. Ми шукаємо спосіб розбудовувати спроможність невеликих незалежних медіа. Ми маємо помітну реформу суспільного мовника. Отже, ми як середовище стаємо суб'єктними. Ну і зрештою ми не молимося на так звані російські ЗМІ. Ми вигнали їх з українського інформаційного простору. І це дуже важливо, як на мене. Я колись говорила, вже це, здається, не знаю, в інтерв'ю або пост писала, але хочу повторити, тому що мені теж здається це дуже важливим. Українські медіа і українське суспільство на початку широкомасштабного вторгнення в 22-му році, з моєї точки зору, зробили величезний відповідальний крок назустріч і одне одному, і владі, коли погодились на самообмеження. Це фактично добровільне самообмеження, з моєї точки зору. Однак, чим більше триває війна, тим більше серйозних викликів для свободи слова у нас буде. Це величезна робота, яку ми не маємо припиняти. Але я бачу й інше. Я бачу вразливість українського суспільства, бачу біль, страхи, травми війни, бачу непрожиті травми попередньої несвободи. І бачу вміння робити надскладні речі, виживати і боротися в нелюдських умовах. І в цих умовах ми, як журналісти і журналістки, маємо бути емпатичнішими, людянішими, стійкішими, ціннішими, професійнішими. Олесь Ольжич, український поет дуже трагічної долі, написав слова, які я часто повторюю сама, собі. «Захочеш і будеш. В людині затям лежить нерозгадана сила. Ми несемо в собі силу, навіть коли на нас падає небо».
Це роблять, здавалось би, звичайні люди. Не супергерої і не супергероїні. Наша журналістська робота – давати їм голоси. Дуже дякую вам.